Зареєструватися на практичний іспит для отримання посвідчення водія можна в будь-якому сервісному центрі МВС, незалежно від того, де складено теорію. Про це повідомив головний спеціаліст зв'язків з громадськістю регіонального сервісного центру в Тернопільській області Василь Барановський. За його словами, такі зміни затвердив Кабмін. Ними вже скористалися 20 переселенців з південно-східних областей. Раніше було, що людина, яка почала здавати іспит в одному сервісному центрі, тобто теоретичний, значить, вона там і має здавати практичний. Тобто там має і завершити всю повністю процедуру і отримати посвідчення водія. Зараз на час військового стану дана процедура спрощена. Може бути, що, для прикладу, людина здавала іспит в Луганській чи в Донецькій області, теоретичний, а практичний вже можуть здавати там в Тернопільській, Львівській, в будь-якій області, де людина знаходиться. Як зазначив Василь Барановський, процедуру практичних іспитів у період воєнного стану спростили до одного етапу. Для відкриття категорії «Б» його проходять лише на дорогах загального користування.